Вітаю в ефірі телеканалу Буковини. Інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Відразу три звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів та президента України ухвалили депутати Чернівецької міської ради під час засідання чергової сесії. А далі слухали нарікання волонтерів і, як зазвичай, жваво обговорювали земельні питання. Більше про роботу народних обранців знають наші кореспонденти. Перед розглядом порядку денного до депутатів звернувся почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук і повідомив, що донедавна містом ширились чутки, нібито є рішення парламенту і уряду Австрії про виплату чернівчанам по 60 євро. Навіть було створено електронну адресу і від імені консула розсилались повідомлення, аби всі городяни приходили з документами до консульства. Згодом тут вишиковувались величезні черги, в основному літніх людей. Завдяки відкритому кримінальному провадженню, роботі поліцейських, які називаються кіберполіція, вони знайшли зловмисника, хто цю провокацію поширив. Ним виявився вчитель 7-ї гімназії, який для цього використав комп'ютер вчительської кімнати. Спочатку навіть нічого не повідомивши своїх колег. І коли поліцейські розслідували і дійшли до цього комп'ютера, спочатку навіть було непорозуміння, чому саме з цього комп'ютера. Але він використовував і домашній комп'ютер в тому числі. А далі слово взяла волонтерка Марта Левченко і заявила, що у міську клінічну дитячу лікарню нібито не пускають до покинутих дітей волонтерів. Нашим волонтерам, навіть які приїжджали з Люксембурга, головний лікар вручив рахунок благодійного фонду дитинства, куди ми повинні перечисляти кошти. Але надавати безпосередню допомогу памперсами, сумішами ми не маємо права, тому що на всі памперси, нам говорять, повинно бути оформлені декларації по сертифікатах. І вже дійсно був випадок, про який знає наше керівництво, я вдячна Олексію Павловичу, дійсно не допустили сумку памперсів до покинутої дитини. Її звали Слава, це наша підопічна, яка перебувала на той час в педіатрії. Чи відповідають ці слова дійсності, з'ясує робоча група депутатів і оприлюднить свої висновки на наступній сесії. Народні обранці майже одноголосно ухвалили звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, президента України щодо змін у податковому законодавстві, підвищення мінімальної зарплати до 3500 гривень, а також скасувати підвищені тарифи на газ та інші комунальні послуги. Люди, знаєте, що більше 50% на сьогоднішній день витрачають заробітної плати своїх доходів на комунальні платежі. Ну це мінімум. Ну ми вже доходимо до рівня доходів нижче африканських країн. Ми, як депутати, маємо робити на місцях відповідні рішення, пропозиції, звертатися до Верховної Ради, щоб вони вносили якісь пропозиції. Якщо ми хочемо в Європі жити, давайте піднімемо спочатку заробітну плату, потім піднімати ціну на газ. Або разом це зробимо. Того депутати міської ради підійшли, ну, з хорошою думкою, на жаль, це можливо, це не дуже так приємно було для владних структур, але це гарне питання підняти зарплату мінімальну у два рази. Я вам хочу сказати, як підприємець, в якого працює більше 650 людей, да, це буде важко, але це потрібно. Та найдовше депутати обговорювали земельні питання, зокрема ті, які стосуються зміни цільового призначення земельних ділянок для житлового будівництва. На сьогоднішній день єдиним, скажімо так, найбільш привабливим для підприємців бізнесом сьогодні є будівництво житла. І тому через зміну цільового призначення земельних ділянок, які були отримані колись поза конкурсом, без сплати якихось коштів, чи за право оренди, чи за викуп, ці, скажімо так, земельні ділянки переводяться під будівництво багатоквартирного житла і місто втрачає кошти. Депутати теж мають своє бачення, як при розгляді земельних питань грати за одними правилами. Я пропоную взагалі створити такий банк недобросовісних забудовників. Чому? Тому що сьогодні дійсно багато будують, багато хочуть будувати і багато хочуть зайти на наш ринок. Тому я пропоную, щоб ми ретельно відпрацювали всі ділянки, які видані сьогодні забудовниками, і треба розібратися, чи дійсно то є добросовісні забудовники, чи є до них питання.
У порядку денному нинішньої сесії майже 50 питань. Депутати розглянули менше половини, а тому є ймовірність, що пленарні засідання нинішньої сесії триватимуть і в наступні дні. Петро Голопапа, Богдан Танисійчук, телеканал «Буковина». Здійснили ремонт операційного блоку Новоселицької центральної районної лікарні та придбали сучасний рентген-апарат для Заставнівської. Все це в рамках транскордонної програми «Румунія-Україна-Республіка Молдова-2007-2013». Учасники проєкту підбили підсумки і поділилися новими здобутками в галузі медицини. Транскордонна співпраця тривала кілька років. Вже є чималий результат. Відтак у Новоселицькій центральній районній лікарні здійснили ремонт із заміною систем освітлення, водопостачання, опалення. Підвищили і санітарно-гігієнічні норми надання медичних послуг. Ми забезпечили за допомогою Євросоюзу, за допомогою того фінансування, яке прийшло. Перш за все, підготування це операційного блоку повністю з повним ремонтом і забезпеченням необхідного обладнання, що було проведено і профінансовано досить солідну і потужну систему очищення повітря операційного блоку. Повірте мені, це дуже важливе питання. Ми отримали доволі серйозний і безцінний досвід в умовах міжнародної співпраці для розвитку галузі охорони здоров'я. В принципі, за результатами даного проєкту ми і Департамент охорони здоров'я спільно з лікувально-профілактичними закладами сформували вже величезний потужний кейс пропозицій, завдань, ідей для подальшого розвитку охорони здоров'я краю. А румунські партнери у рамках транскордонної співпраці отримали мобільне медичне обладнання для повітової лікарні. В якості партнера ми також отримали користь від проекту, а саме в першу чергу це закупка 15 наборів медичного обладнання, які на сьогодні використовуються Сучавською повітовою лікарнею. Молдовські партнери зауважують, великим позитивом є і те, що лікарі з трьох сусідніх країн мали змогу обмінятися досвідом, почути про наболіли у галузі охорони здоров'я. Відтак, у їхній країні також триває медична реформа, є чимало проблем, але намагаються їх швидко вирішувати. Процесс реформ у нас начался еще в конце 90-х годов, то есть уже за 15 лет. У нас сокращение, это сокращение КВК уже произошло. И сейчас уже идет на, было разделение примарной медицины и госпитализация. Ну, конечно, были недовольства и со стороны врачей, и со стороны населения. Ну, сейчас как-то уладилось этот вопрос. Учасники проекту сподіваються, на цьому їхня співпраця не завершиться. Ольга Лучик, Іван Чижик, телеканал «Буковина». На Буковині продовжують відправку солдатів строкової служби. Розпочався набір 5 травня. Загалом з Чернівецької області до лав Збройних сил мають призвати понад 440 юнаків. Із них 191 для Збройних сил, 119 для Державної прикордонної служби, 110 Національної гвардії, 24 Державна спеціальна служба транспорту. Хочу нагадати про те, що діє розпорядження і підтвердження тому, що хлопці, яких призвали в минулому році, заборона строковиків, проходження служби строковикам на території Луганської, Донецької областей. Наразі вже відправили до навчальних центрів строковиків-прикордонників. Це перший за останні кілька років набір до Державної прикордонної служби. Державна прикордонна служба тривалий час вже не комплектувалася військовослужбовцями строкової служби, тому це для нас на даний час дуже важливий захід. Значить, я хочу сказати, що ми підготували навчальні пункти, підготували казарми, підготували приміщення для розквартирування цих військовослужбовців, визначено фахівців, які будуть проводити навчання їх, після чого, після проведення учебки, вони побудуть в підрозділи. Зразу також хочу сказати, що військовослужбовці строкової служби, яких ми зараз набираємо, для виконання завдань в зону АТО направлятися не будуть. Вони будуть забезпечувати охорону державного кордону на ділянках інших ділянках державного кордону. У Чернівецькій області почав працювати представник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. До цього такого у регіоні не було.
Основне завдання – допомогти людям у вирішенні соціальних та правових проблем, де є порушення їхніх прав. Також представник омбудсмена проводитиме моніторинг місць несвободи від в'язниці, слідчих ізоляторів і до закладів соціального спрямування, освіти та охорони здоров'я. До таких перевірок долучать і громадські організації. Зараз започатковується такий цікавий механізм, як така модель, вона називається «Омбудсмен плюс», що передбачає, що всі заходи, які будуть відбуватися з представниками уповноваженого, на них будуть запрошуватися громадські організації, громадські активісти. Ми вже співпрацюємо з волонтерами, тобто у нас є такий дотик, який нам допоможе побачити, які проблеми в сфері дотримання прав та свобод людей, які бачать, ми можемо їх не побачити. Бачити, але які бачить громадянське суспільство. Буковинці, котрі потребують вирішення проблем, представником омбудсмена зможуть звернутися особисто до нього за ось цими номерами телефону в робочий час. Або ж на електронну пошту, адже поки що постійного приміщення для прийому громадян немає. Це питання, як зазначає пан Ілюк, вирішиться найближчим часом. І про наступний прийом людей можна буде дізнатися з повідомлень у ЗМІ. Do you speak English? Чернівецьких полісменів навчатимуть англійської мови. Швидко і безкоштовно. Це ініціатива центру «Вікно в Америку». Чи радо відгукнулися на таку пропозицію патрульні, розкажемо далі. Де розташований найближчий хостел? Як потрапити до центру міста? Куди можна піти поїсти? Віта розповідає, із такими питаннями від туристів зіштовхуються мало не щодня. Ясна річ, потрібно відповідати англійською. Інспектор патрульної поліції каже, володіє іноземною ще більш-менш, а тому хоч якось та може допомогти гостям міста. Мені вже неодноразово доводилося допомагати людям на автовокзалі купувати квитки, тому що велика проблема, їх не розуміють ні касири, ні оточуючі. Дуже гарно треба володіти юридичною термінологією. У мене, я з юриспруденцією мало знайома була до цього, на українській мові знаю гарно і елементарні слова на англійській мові. Тому і зараз виникла така необхідність, що юридична термінологія є необхідною. Підтягнути або навіть вивчити з нуля англійську зголосилися понад 100 чернівецьких патрульних. Вони розуміють, що потрібно, що знання англійської мови – це для них в першу чергу потрібно. Так як ми також плануємо, будемо спілкуватися, воно дозволить у майбутньому брати участь, можливо, в якихось поїздках в інші держави на обмін досвідом. Спілкуватися з поліцейськими інших країн, щоб розуміти, як вони працюють, можливо, щось запозичити, можливо, щось підказати її. Навчати поліціянтів запропонували представники центру «Вікно в Америку». Робитимуть це комплексно у кілька етапів. Попередньо усі бажаючі пройшли тести на рівень знання мови. У них будуть різні викладачі, різні програми, і коли базовий курс підвищить свій рівень, у них піде спеціальна лексика, спеціальна програма вже для поліцейських. Але спочатку їм потрібно буде вивчити ази англійської. Для тих, хто знає англійську вже добре, це буде суто поліцейська термінологія, лексика. Всі курси для охоронців порядку міста безкоштовні. До розробки спеціальної навчальної програми долучилися як досвідчені мовознавці, так і студенти. Будемо структурувати, систематизувати ті знання, які у них вже є наявні, тому що за результатами мовних тестів реально картина абсолютно різнобарвна, тому маємо врахувати все, і індивідуальні підходи до навчання, і взагалі якось це все в комплексі зробити, щоб було ефективно. Ті, хто здав попередні тести найкраще, а це 20 патрульних, розпочнуть заняття вже з початку наступного тижня. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Юридична освіта має бути підкріплена практикою. Саме тому для студентів Чернівецького юридичного інституту Національного університету «Одеська юридична академія» зорганізували круглий стіл щодо вивчення проблем захисту приватних справ. Викладачі кажуть, подібні заходи допомагають майбутнім юристам зрозуміти, як згідно законодавства вирішуються проблемні питання. Тематики доповідей студенти обирали самотужки.
Кожен студент обрав собі той напрямок наукових досліджень, які безпосередньо цікавили конкретну людину. Деякі вивчають проблеми захисту земельних прав, окремі студенти вивчають проблеми захисту екологічних прав. Цікаві будуть доповіді щодо прав ненародженої дитини, щодо захисту права власності, щодо захисту прав речових на інше майно. Тобто ми не обмежували студентів, не ставили їх в вузькі рамки, ми дозволили їм творчо поставитися до підготовки тез своїх доповідей. Студенти переконують, юристи мають тримати руку на пульсі законодавчих змін. Тому подібні круглі столи, на яких йде обговорення і аналіз законів, сприяють їх професійному росту. Хоча, зізнаються, інформації дуже багато і змінюється вона чи не щороку. Ми знаємо, що законодавство воно не є стабільним, воно є мобільним, а юрист він має бути в центрі всіх подій, тобто що є новим і що є актуальним. Чому? Для того, щоб допомогти тим, хто до тебе звертається по допомогу кваліфіковано та з точки зору законодавця на 2016 рік. Їх випробовували на міцність, швидкість, витривалість та спритність. Буковинські школярі змагалися за звання кращого клубу юних друзів-прикордонників. Вікторія Лупай розповість більше. Розпочали перегони традиційної шикування, підняття жовто-блакитного стягу. А далі перейшли до силових вправ. Естафети для юнаків та дівчат, як для досвідчених охоронців рубежів. Вправи на пам'ять, підтягування на перекладині, біг, розбір та збір автоматів, перетягування каната, евакуація потерпілого. Завдання виконували на час, за кожен етап – певна кількість балів. Тому ми комбінуємо такі види, що можна і людині, ну, які є проблеми трошки зі здоров'ям, ну, скажімо, от, вправи на пам'ять, вона може спокійно це все відповідати, чи строєва підготовка. І хоча вони школярі, поблажки не робили навіть для дівчат. Оксана ділиться своїм секретом успіху, готувалася щодня і заздалегідь. Спочатку любила спорт, потім я подивилася на ці всі змагання. Мене це зацікавило. Я почала тренуватись, ходити на всі змагання. Участь у цьогорічному обласному змаганні юних друзів-прикордонників взяли переможці районних етапів конкурсу. Нині за звання кращого клубу боролися 7 команд. Діти хочуть цих змагань, їм інтересно. І як досвід показує, що проводячи навіть районний етап змагання, діти з охотою їдуть туди, їдуть не тільки змагатись, а і надавати швидку допомогу. В даному випадку наш відділ прикордонної служби фальків. Співпраця у нас наладжена дуже давно. Прикордонники розповідають, зі школярами навіть співпрацюють. Частина затримань на кордоні – результат допитливості дітей, які повідомляють їм про порушення. Чимало учнів бачать себе в подальшому і у лавах прикордонного загону. Тому кожен учасник змагань хоче зарекомендувати себе з найкращої сторони. Маю такий інтерес, я хочу далі йти служити потім. І для мене це цікаво. Учитель теж відіграв дуже велику роль. Школа нам допомагає дуже сильно. І це цікаво для мене. Я хочу бачити свої сили, хочу бачити сили інших. Ці змагання дають дітям вже деякий такий підготовчий рівень до проходження служби як у лавах Державної прикордонної служби, у Збройних силах. Тобто людина вже знає, що таке військо, що таке військове формування. Відтак, кращим клубом юних друзів-прикордонників стала команда «Дозор» Тарасівської загальноосвітньої школи. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та тільки позитивних новин.